Цьогоріч маємо велику честь провести районний фольклорно-етнографічний фестиваль «Маланка 2016 у селі Чагор. Христос народився! Всім доброго дня і всім доброго здоров'я! Шановні присутні, дорогі гості, жителі Глибоцького району, навколишніх територій, від щирого серця хотів би привітати всіх з усіма святами. Святом Святого Василя, святом Нового року, святом Різдва Христового і з наступаючим святом Водохреща. Перш за все, хотів би подякувати організаторам цього свята. Хочу сказати, що у 2008 році, на той час за сприяння громадськості села на чолі із сільським головою Ткачук Вікторією Іванівною, з паном Андонієм і з усіма небайдужими людьми було розпочато такий фестиваль. Ми хочемо допомогти і в цьому році зробили його районним. Звичайно, що хочеться, щоб це взагалі був фестиваль на всю Буковину. Слова щирої вдячності тим, хто сьогодні долучається. Я вірю, що сьогодні в нас все вдасться і виступлять найкращі колективи. Всім добра, здоров'я, удачі, мудрості. Нехай Бог оберігає всіх нас, всі наші родини і нехай посилає свої благості і щедроти. Long time ago, where did you come from, where did you go, where did you come from, Katnajo?